Сергій вже 3 роки служить за контрактом у 8-му окремому полку спеціального призначення. Своїм вибором гордиться. Подобається, якби не війна, то можна було б важко зараз жити. Бував я на сході, тяжко без війська. А от Дмитро у 8-му полку служить вже 8 років. Зізнається, мріяв бути льотчиком, як його дідусь. Та за станом здоров'я не судилось. Та військовим він все ж став. Я пізнав для себе багато нового в технічному плані, як навчився користуватися штатним озброєнням. Також знав для себе багато зразків зброї. Також, розумієте, коли от виконання програми стрибків саме, романтика неба. Командир 8-го окремого полку спеціального призначення Олег Нечаєв зізнається, за час проведення антитерористичної операції рівень підготовки військових зріс. Десантники неодноразово виконували бойові завдання на Буремному сході. Та не всім судилося повернутися живими. 8-й полк спецпризначення, що дислокується у Хмельницькому, втратив 13 своїх бійців. Ми приобрели багатіший опит за ці 2 роки. К сожалению, великою ціною, немалою кров'ю ми приобрели, але тим не менше. По-другому армія традиція не може, тільки в муках таких. Да, жалко, що ми потеряли стільки людей наших. Ну, світла і пам'ять, звісно, ребятам. Ну, опит багатіший, звісно. Тому армія вже не та, яка була, повірте мені. Далеко не та. На стадіоні Поділля людно. Тут і польова кухня, і військова техніка та зброя. А ще військові 8-го окремого полку спецпризначення демонструють свої бойові навички у рукопашному бою. Та у тактику спеціальні дії. Того ж дня на стадіоні Поділля відбувся і матч миру між командою спецназ 8-го окремого полку спеціального призначення та національною збірною України серед ветеранів. Серед гравців – легенда радянського та українського футболу Мирон Маркевич. Каже, на подільському полі не вперше. І на запрошення зіграти в Хмельницькому погодився відразу. Я тим більше тут працював колись. Мені інтересно подивитись на той стадіон, де я провів 2 роки практично. Так що я з радістю приїхав. Я вже грав в Дніпропетровську, коли ще працював з Дніпром, пару матчів проводив. Футбол є футбол, то мужська гра, так що, але я не думаю, що буде якийсь так. Ми прекрасно розуміємо, що фізично вони добре готові, ну, ми будемо грати за рахунок майстерності. І от після довгого очікування розпочався дружній футбольний матч. Дарина Денисенко, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.